Лілія Мосіхіна пригадує, на Майдан потрапила у листопаді 2013-го, коли Революція Гідності тільки починалася. Каже, тоді приїхала до Києва, щоб відвідати книгарню. Подивилася на те, що твориться, скільки беркуту, скільки людей, і що люди справді беззахисні, і дуже багато людей просто не готові протистояти. От тоді, власне, той тумблер перемкнувся в голові. Тобто я зрозуміла, що для мене почалася моя війна. Спершу, каже Лілія Мосіхіна, допомагала готувати їжу для майданівців. Розповідає, тоді могла не спати кілька ночей поспіль. Могла бути доба, яка заключалася в швидкісному нарізанні канапок там в жовтневому. Тобто це безконечна череда людей, яких треба годувати, і ти постійно робиш. Ви уявляєте, що від чищення варених яєць може йти кров з рук? От в мене таке було, коли це були величезні стоси варених яєць, вріз з мене зростом, і треба було їх швидко чистити. Згодом Лілія Мосіхіна долучилася до 15-ї сотні самооборони Майдану. Пригадує, коли почалася революція, її доньці було 11 років. Виховувати дитину допомагав чоловік Сергій. В Тернопіль до неї вони їздили по черзі. Якщо щось трапляється з одним, то другий зможе виростити дитину. Ну, це, в принципі, я вважаю, найкращий варіант, коли... Сім'я – це не лише кохання, це не лише там якісь почуття і так далі, а це і патріотизм, і дуже така активна позиція. Воно потім перевірилося і війною, тому що і волонтерили разом, потім Сергій пішов на війну, і я його підтримувала разом з іншими, ну, тобто ми завжди були разом. Після того, як завершилась революція, на початку березня Лілія Мосіхіна повернулася на роботу, але того ж місяця звільнилася. В один момент хлопці почали, наші ті, які пішли в Нацгвардію, коли почали дзвонити, казали, вийшли сала і макаронів, я зрозуміла, що все геть погано. І підключилася діаспора, і в якийсь був момент, коли в мене в кабінеті на Богдані стояли ящики з аптечками, там ящики з продуктами, я зрозуміла, що я не даю собі ради, я не встигаю працювати. І я написала заяву. З того часу Лілія Мосіхіна допомагала українським бійцям на Сході. Передавала їжу, одяг, ліки, військове спорядження і кошти. На запитання, як, на її думку, змінилося життя в Україні через 7 років після революції, відповідає так. Було мало знань і мало розуміння того, як, власне, міняти. І мені здається, в тому була причина, що революція не доведена до кінця. І тому, що ми зараз маємо те, що маємо. Чи піднімуться люди знову? Ну, це велике питання, тому що дуже багато людей, власне, ті, які пройшли те, що пройшли ми, організм просто не витримує. Не витримує тіло, не витримує психіка. Багато розчарувалися. Анастасія Чичко, Андрій Бодак. Новини на Суспільному. Тернопіль.